Попри літні канікули, в ліцеї номер 17 справжній аншлаг. Батьки, вчителі та учні під стінами школи зібрались щонайменше сотні осіб. Вимога одна – відстояти на посаді директора Броніславу Бейдерман. Те, що відбувається на сьогоднішній день, не вкладається, скажімо, в рамки розумного. Я була присутня на попередніх зборах, які були відбувалися в нашій школі. Я чула обіцянки мера, обіцянки начальника міського управління освіти. Не зрозуміло, чому вони взагалі ігнорують думку нас, батьків, громадськості, дітей. Ніхто ніколи не змусив нас, батьків, до зборів коштів. То все була виключно ініціатива батьків, і я це можу засвідчити. Вона дуже багато зробила для нашої школи, за що ми їй дуже вдячні, і ми хочемо її підтримати сьогодні. Ми вже звикли до Броніслава Володимирівна, скільки ми тут навчаємося, скільки вона наш директор, і вона багато робить і старається для нашої школи. І батьки, і викладацький склад обурені, кажуть, їхнє прохання та побажання міська влада чула, а от чи дослухається – це вже інше питання. Я і вся моя сім'я голосували за цю владу. Тепер я не розумію, чому так ставляться. Не враховується думка людей. Абсолютно. І не одної людини. То, що вони казали завжди, що ми будемо дослуховуватися до думки, я бачу, що не дослуховуються. Та пояснюють, зібрались неспроста, подейкують, начебто саме сьогодні мають представити нового директора ліцею. Ми дізналися зранку про те, що має бути сьогодні призначення нового керівника, тому люди, збурені таким ставленням до їхньої позиції, прийшли, щоб висловити свою позицію вже відверто, щиро на камері. Нам є з чим порівняти, тому що перед цим керівником був інший керівник. І вважаємо, що завдяки новому керівнику школи виглядає так, як вона зараз виглядає. У директорському кріслі Броніслава Бейдерман пробула 7 років, тому обурюється, що на двері їй вказали без жодних пояснень. Мені нічим не пояснювали, мені сказали, що контракт закінчено, більше жодного слова. Чи ми продовжимо, ми подумаємо до серпня, що сказано було. А інших причин для непродовження контракту, аніж своє неукраїнське походження, не бачить. Це своя національність, це мої думки. Закид – це коли я звернуся до суду, буду мати інформацію, і звернусь до суду – це буде закид. А сьогодні я просто кажу свої думки, тому що я сьогодні в найкращій школі міста. В одній з найкращих шкіл області, у майданчику експериментальному Всеукраїнської академії педагогічних наук міняють директора, треба знати, яка причина. Нового директора, як і очільника освіти, тут так і не дочекались. А ось у міській раді нас запевнили, мовляв, розмови про призначення – лише чутки. Заступниця міського голови, до слова, теж колишня очільниця однієї із шкіл, пояснила, кандидати на посаду директора 17-го ліцею, звісно, вже є. Але остаточного рішення поки ніхто не приймав. А ще пообіцяла, до думки громади обов'язково прислухаються. Ми ще думаємо, міркуємо, слухаємо громадськість і робимо висновки. Розумієте? По будь-якому моменту слухаємо громадськість, але тільки десь частка громадськості – це ще не вся громадськість, ви розумієте? Тому того ще не призначаємо, що слухаємо громадськість. Директор буде. Новий чи старий? Директор буде в будь-якому випадку. А коли стане відомо, хто що? Буде цим директором? Буде відомо, до 1 вересня 100%. Та, як то кажуть, диму без вогню не буває. Цього ж дня новий директор таки переступив поріг школи. Щоправда, кількома годинами пізніше. Його представив сам Роман Миколаїв. А вже згодом на Народній раді головний освітянин міста пояснив, рішення про призначення прийняв сьогодні, аби не тримати людей у невизначеності. Зважаючи на те, що громада справляла такий моральний, психологічний тиск на мене, я вирішив, що в цьому питанні дійсно треба ставити крапку. Управлінню підстав шукати не потрібно. Підстава – це є закінчення контракту. У нас немає претензій ні до Броніслава Володимирівни, ні до Андрія Миколаєвича, ні до інших працівників з приводу їхніх особистих якостей, переконань, національності, релігійних поглядів і так далі. Моя позиція – це оновлення керівного складу в освітній сфері. А ще спростував усі звинувачення в антисемітизмі. Я наголошую, з тих 10 керівників, яким не продовжено контракт, 9 – це українці. Так це що, я кошу українців? Зараз ця інформація розповсюджена в мережі інтернет. Я серйозно думаю про те, щоб звертатися до відповідних органів про захист професійної честі і гідності.
Отож, вже з 4 серпня директорське крісло 17-го ліцею таки не пустуватиме. В нього сяде 35-річний математик, до слова, кандидат наук Вадим Пірох. Він, колишній завкафедри Хмельницького кооперативного інституту, запевнив, про конфлікт знає та труднощів не боїться. Якщо наша міська влада бачить розвиток освіти саме в такому напрямі, як омолодження, і довіряє мені, то я думаю, що я з честю виконую свої обов'язки, за свою посаду я буду боротися і буду робити ті справи, які б дали можливість мені залишитися на ній подальше. Надія Куриляк, Андрій Лазарук, Володимир Саприкін. Для інформаційного випуску.